хлопці добре пам'ятаємо часи постійних відключень світла. Порушували всі ритми життя, ламали плани, словом було важко. Але для лікувальних закладів залишитися без електроживлення – це критично. То, щоб Смілянська міська лікарня функціонувала безперебійно, за кошти з бюджету громади було закуплено потужний генератор. Ще до Нового року він дав можливість закладу працювати. Спочатку ми намагались чим швидше його підключити, бо була нагальна потреба. Ну, а коли вже він попередньо почав працювати, потім ми запустили процедуру, там, де проєкт, підключення, все офіційно, з усіма установчими документами. Паперову процедуру завершили. У травні були проведені пусконалагоджувальні роботи. Працівники Черкасиобленерго перевірили всі процеси роботи генератора та можливості забезпечення закладу електрикою. Всі пусконалагоджувальні роботи по генератору завершені. Установлено автоматичне обладнання перемикання, були проведені тести з приводу аварійного відключення. Генератор запускається, електроенергія подається. Потужності генератора з запасом вистачає для покриття роботи стаціонару, що в принципі все добре. Баки генератора заповнені до повінця. Загальна потужність генератора майже 200 кВт. Якщо говорити за потреби роботи стаціонару, тобто лампочки, чайники, там, мікрохвильовки, такі, то потреба набагато менша. Дуже велика потреба електроенергії, коли працює рентгенобладнання високоточне. Воно, особливо пускові токи, вони беруть багато електроенергії. Але навіть з такою потребою генератор перекриває їх повністю. Тобто цього генератора з запасом вистачає для того, щоб стаціонар безперебойно міг працювати.